міської ради, зазначив Любомир Зубач. І сьогодні Львівська міська рада повідомила, що у Львові буде головна ялинка і розповіли, якою вона буде. Напередодні Дня Святого Миколая у центрі Львова засвітять головну ялинку міста. Цьогоріч вона буде меншою, ніж зазвичай, але все одно буде сяяти для львів'ян і гостей міста. Загальноміська ялинкою, яку зазвичай встановлюють на площі перед оперним театром, цьогоріч буде завишки 14 метрів, а її дарує мешканець Білогорщі зі свого приватного господарства. Ялинка цього року буде скромною, вона має висоту 14 метрів. Для оздоблення ми не використовуємо жодних нових іграшок, нічого нового. Це буде оздоблення освітлення, яке закуплене ще в 2018 році. Родзинкою буде минулорічний протитанковий їжак, який минулого року всім дуже сподобався, і який є таким символом незламності, стійкості українського народу в цій війні. Ось, ялинку нам подарували. Це пан Йосип з Білогорщі. Ми йому дуже за це дякуємо. Ялинка буде засвічена 5 грудня, а в переддень Святого Миколая. Встановлення шопки відбуватиметься 22 грудня. Вона буде встановлена тут, біля Львівської міської ради. Це наша традиційна шопка. Ми теж вирішили, так як в країні війна, нічого не змінювати і використати шопку, яка в нас вже прикрашає Львів останні 9 років. Ось. А винесення дідуха заплановане на 24 число, 24 грудня. Воно буде супроводжуватися колядою і встановлений дідух буде на площі Ангелів. Ми напрацювали чіткі критерії, перш за все, якими має відбуватися святкування Різдва у Львові. Це є 10 критеріїв, які зумовлені в першу чергу на безпеку, яких обговорюється про те, що має бути певна межа, розумна межа світла та звуку, що ми повинні толерантно відноситися до людей, які скорботі. Ми маємо два символи Різдва цього року у Львові. Слоган «Твоє Різдво у Львові», а символи є світло і традиція. Світло – це свічки через ліхтарики чи лампадки, тому що це про пам'ять тих, хто зараз не з нами. Це про надію. Світло – це про незламність. В минулого року цей час ми були у блекауті, але кожен запалював свічку і мав надію у краще майбутнє. Традиції ми будемо показувати через коляду. Зараз спільно з Шевченківським гаєм ми формуємо колядник, в якому буде зібрано 11 колядок. Частина з них є усім нам добре відомою, але частина маловідомих. Але саме ці маловідомі колядки, вони будуть представлені з різних регіонів України. Таким чином ми хочемо показати, що традиції – це не те, що зберігається чи народжене на Галичині чи на Західній Україні. Традиції Різдва – це традиції, які зібрані з поколінням з усіх куточків України, які ми продовжуємо плекати і поширювати між нами. І ці колядники будуть безкоштовно поширюватися між львів'янами, між гостями міста. Також буде електронна версія. У Львові будуть створені такі імпровізовані ватри. Будуть спеціальні локації і розклад, куди люди зможуть приходити до цих ватер і спільно колядувати. Ми хочемо об'єднатися навколо коляди, навколо світла і тепла, і щоб лунала коляда. Усі зекономлені і зібрані кошти ми маємо ідею також закумулювати і передати на військо, тому що, що б сьогодні ми не робили, навколо чого б не збиралися, але ми маємо пам'ятати про тих, хто нас боронить. Так, тому що Різдво – це про любов, Різдво – це про тепло, Різдво – це про допомогу тим, хто найбільше її потребує, і, зокрема, про допомогу нашим військовим, тому постійно пам'ятайте, якщо будете готуватися до свят, чи будете йти в коляду. А які події до різдвяних свят?